Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей». Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Сьогодні на першій шпальті. Слово з трьох букв. Що думає про ситуацію в Україні наш головний кредитор? Державі потрібно підлаштовувати фіскальну політику. Ми розуміємо, що це накладає обмеження на реальну економіку. Ексклюзивне інтерв'ю голови представництва МВФ в Україні Жерома Ваше. Швидкість – запорука провалу. Чому не варто збагачуватися миттєво, міркує кардинал греко-католицької церкви Любомир Гузар. Без стандартів. Чому Мінекономіки затіяло лібералізацію дозвільної сфери? Спецрепортаж першої шпальти. Зрада чи перемога? Що дасть країні реструктуризація? Дозволити не можна заборонити. Чому уряд постійно закручує гайки і як з цим боротися, міркує письменник Густав Водічка. Когда у кого-то в кошельке не хватает денег, существует всего лишь три логических способа выхода из этой ситуации. Тратить меньше, зарабатывать больше или взять взаймы. Правда, когда берешь взаймы, приходится решать первые две проблемы. Либо тратить меньше, либо зарабатывать больше. Все это хорошо понятно на уровне личных финансов. Но когда мы переходим на уровень всей Украины, возникают вопросы. Совсем недавно МВФ выделил нашей стране 17 миллиардов долларов кредита. А теперь мы удивляемся, почему нам нужно поднимать тарифы и почему нам нужно экономить. Так что же такое МВФ? Добро или зло? Наш экономический кризис, наша военная ситуация на востоке страны, как бы она есть такими является красными флажками, которые и так не очень способствуют привлечению инвестиций. Поэтому МВФ это, в принципе, один из таких зеленых флажков, которые говорят, вот, крупнейший инвестор здесь есть. По возможности, в принципе, если вы считаете, что это достаточно, приходите тоже и вкладывайте. Позитивним моментом співпраці з МВФ також є прискорення потрібних для країни реформ, зокрема фінансової системи країни чи то пенсійної реформи. Про них у нас говорять роками і роками відкладають у стіл. Я не знаю, видели вы в Фейсбуке или нет, но некоторые из новой власти писали частично в шутку, а частично не в шутку. Если ты хочешь быстро протолкнуть какую-то правильную реформу, договорись с МВФ, чтобы оно поставило это как обязательное требование. Тогда тебе не надо будет обходить весь Кабмин с прошениями. Утім, співпраця з Міжнародним валютним фондом приносить країні не лише приємні зміни. Адже МВФ вимагає затягувати паски, тобто збільшувати тарифи, зменшувати соціальні виплати та пенсії, підвищувати податки. МВФ дійсно чаще поступає більше консервативно, ніж радикально, ніж рисковано, тому що для них важливо зберігати баланс і гармонію в державних фінансах. Сам по собі це дуже хороша ціль. Ну, стоит отметить, что у МВФ нет задачи сделать украинскую экономику быстрорастущей. Рост экономики не входит в приоритеты МВФ. Обычно, как-то так исторически, чем хуже ситуация в стране, тем больше слушают МВФ. Тем лучше ситуация в стране, тем его меньше слушают. Отже, чего самое больше приносит Украине співпраця с МВФ? Позитиву чи негативу? Ми зустрілися із постійним представником цієї поважної установи Жеромом Ваше, щоб розібратися у цьому. Ексклюзив першої шпальти. Як ви оцінюєте прогрес України у проведенні реформ? Мені приємно повідомити, що я помітив значний прогрес. На жаль, це не надто помічають звичайні українці, оскільки економічна ситуація в Україні все ще напружена. Але попри це ми дійсно бачимо ознаки стабілізації, як у економіці, так і на валютному ринку. Ну і також у банківському секторі. Просто потрібен час. Дуже добре, що ви згадали Національний банк, тому що в Україні майже всі переконані, що він проводить невдалу політику.
ринку. Минулого року, коли долар був по 13, ніхто не очікував, що він буде дорожче 15. І тому всі вважають, що Нацбанк не вдаха. Чому ж ви так не вважаєте? Треба брати до уваги труднощі, з якими довелося зіткнутися регулятору. Наприклад, загострився конфлікт на Сході, який суттєво вплинув на обмінний курс. На той момент НБУ мав обмежені резерви, і наразі ці резерви все ще формуються. Але Нацбанк зробив дуже мужні кроки для того, щоб стабілізувати ринок. Зокрема, став проводити жорсткішу монетарну політику і запровадив адміністративні заходи. Важливо і те, як НБУ розбирається зі слабкими банками. І врешті-решт важливо, що регулятор зміг реформувати і свою роботу. Минулого року монетарна політика НБУ була дуже жорстка. Він давав мало грошей для економіки. І багато хто вважає, що саме через це економіка не росте. Наприклад, у нас немає кредитів для середнього і малого бізнесу. Може, настав уже час для послаблення? Це складне питання. Треба розуміти, що основна роль НБУ зараз – це стабільність цін. Тобто він має вгамовувати інфляцію. Наразі це складне завдання. Саме у цьому багато хто в Україні звинувачує МВФ. Ви кажете, що нашому уряду треба менше витрачати. Головне, мовляв, щоб була збалансована макроекономічна ситуація. Але це не дуже добре для економіки, адже для зростання потрібні кошти. В чому має полягати стратегія розвитку країни, щоб вона могла швидше зростати, а не просто менше витрачати? Існує реальна фіскальна картина. Це як і у будь-якій родині. Якщо так склалося, що ви опинилися у боргах, треба підлаштовуватися під ситуацію. Тому й державі потрібно підлаштовувати фіскальну політику. Ми розуміємо, що це накладає обмеження на реальну економіку. Ситуація в Україні може відрізнятися від інших країн. Ви маєте великий потенціал для росту, якщо провести структурні реформи. Треба зробити сприятливішим бізнес-клімат, подолати корупцію, і це все реально можна зробити. Дозвольте поділитися думками від реального бізнесу, а також від чиновників Мінфіну. Бізнес переконаний, що умови для роботи у минулому році тільки погіршилися. Стало більше тиску. Навіть Мінфін визнає, що сіра частина економіки збільшилася. І в один голос всі кажуть, що оскільки МВФ вимагає макроекономічної стабілізації, нам треба збирати більше податків. А відтак ми не можемо лібералізувати економіку. Але, власне, податків збирається менше, тому що бізнес ховається у тінь. І як нам вийти із цього зачарованого кола? Ми бачили подібну ситуацію в багатьох країнах. Під час глибокої кризи там зростає частина тіньової економіки, але в Україні вона взагалі непомірна. І, наскільки я знаю, зараз робиться все, щоб всі ви зробили свій внесок у розвиток країни. Це означає, що платіжна дисципліна має покращитися задля підтримки існуючої на даний момент системи і менш заможних людей. Вкрай важливо боротися із корупцією, податковими ямами і тіньовими схемами, які були у минулому. Але водночас треба покращувати адміністрування податків, аби була не тільки дисципліна, а й справедливість. І ми маємо поради, як краще це зробити. Про те, що саме МВФ радить державі у сфері реальної економіки, дивіться вже у наступному випуску «Першої шпальти». Чому не варто швидко багатіти, міркує кардинал греко-католицької церкви Любомир Гузар. Треба чесно, мудро, реалістично, дивлячись не тільки, як нині заробити масу грошей, але як заробляти гроші через довгий час, думати здоровими, економічними засадами. Я думаю, що тут треба навчитися, бо в нас є таке бажання чим скорше стати багатим. Довгі роки нічого не мав, а тепер раптом хочу бути швидко багатим. Ми маємо тих так званих олігархів, а то є тільки скоро багатим. Люди, які стали багатими раптом, швидко, і собі тепер не можуть дати ради з тим, не знають, що робити. Вони багаті, але що з того їм, що вони багаті? Вони замкнулися від людей високими мурами, бо вони бояться вийти до людей, бо вони не є бізнесмени, вони не є підприємці,
вони не знають, що робити з грішми. Як? Гріш треба вміти з ним орудувати. І то, а того ще треба навчитися. Далі на першій шпальті. Без стандартів. Чому Мінекономіки затіяло лібералізацію дозвільної сфери? Спецрепортаж першої шпальти. Зрада чи перемога? Що дасть країні реструктуризація? Дозволити не можна заборонити. Чому уряд постійно закручує гайки і як з цим боротися, міркує письменник Густав Водічка. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. Мінекономіки, яка знаходиться сфером зданий за моєю спиною, рішила устроити очередну реформу, на цей раз системи стандартів і технічних условий. Якщо описати її просто, то раніше можна було випускати будь-яку продукцію, которую разрешалось выпускать, то есть только по специально отведенным стандартам. Теперь же можно будет производить все, что не запрещено. Фактически проводится масштабная либерализация. У липні Мінекономіки ухвалило рішення про остаточну зміну технічних стандартів України на стандарти Євросоюзу, починаючи вже з наступного року. Це передбачає масштабну реформу системи стандартизації в країні. В Україні система технічного регулювання залишилася у спадок від Радянського Союзу. По-перше, в ній були змішані оцінки якості як харчових, так і нехарчових продуктів, які, зрозуміло, відбуваються цілком за різними принципами. По-друге, вона була побудована вся на системі обов'язкових гостів. Мовно кажучи, держава визначає, що стілець має бути саме такий, ніжка стула має бути мінімум скільки сантиметрів завширшки і так далі. Після цього цей гост вручався кожному виробнику і ти мав йому відповідати. Вот этим образцам обязательно должны соответствовать все инструменты, выпускаемые самыми различными министерствами и ведомствами. Зрозуміло, що, по-перше, це дуже обмежує підприємницьку ініціативу. По-друге, це створює завжди певні протиріччя між розвитком там нових матеріалів, нових технологій і так далі, і гостами, більшість з яких були прийняті ще в 60-70-ті роки. Повертаючись до того ж самого стільця, умовно кажучи, зараз із пластику можна робити ніжки товщиною з павутинку. Технічно вони будуть витримувати вагу людини, але за гостом робити такого не можна. Від обов'язкових стандартів, які обов'язкові для всіх, Україна переходить до європейської моделі технічного регулювання. На практиці це означає, що старі гости виводяться із використання і їм на заміну приймаються стандарти, гармонізовані з стандартами Європейського Союзу. Ну, умовно кажучи, наприклад, стандарт на штекер від там телефону Samsung чи iPhone. І він прийнятий в Україні, його будь-який виробник, який теоретично забажає виробляти такі штекери, може придбати, бажано українською мовою, ну і, власне, використовувати в виробництві. Всі стандарти добровільні. Українські, європейські, ви можете, як виробник, сам придумати свій стандарт. Це, власне кажучи, може бути інноваційний якийсь розвиток. Там не було стандартів, як робити, ви придумали щось своє. Але вам треба буде відповідно до технічного регламенту, якщо на цю продукцію поширюється дія технічних регламентів, довести, що цей товар є безпечним. Введення нових стандартів дозволить вирішувати дві головні проблеми – створити умови для розширення експорту в країни Євросоюзу і полегшити життя імпортерам. Якщо українські товари будуть відповідати технічним регламентам і вони будуть гармонізовані з європейськими, власне кажучи, вони не будуть проходити повторної перевірки в європейських відомствах, так? Вони будуть більш простіше потрапляти на ринок Європи. Тому для українських товарів це набагато, скажімо так, простіший шлях, ніж вони проходять зараз. Однажды на японський завод приехала комиссия, 16 человек наших сертификаторов, контролировать этот завод, чтобы выдать сертификат виробництва, так званый. Так вот, японцы, когда визы оформляли, попросили, там же заполняется анкета,
Они проанализировали образование наших 16 украинских сертификаторов. Оказалось, что ближнее к автомобилям образование только у одного человека – это Национальный авиационный университет. Все остальные – это образование Киевский институт пищевой промышленности, Киевский институт легкой промышленности. Один человек даже инфиз закончил, институт физкультуры. И они приехали проверять завод. Тоді машини європейські будуть в'їжджати в Україну набагато простіше. Вони фактично не повинні проходити ніякої додаткової огляду, сертифікації і все інше. Тобто сертифікат європейський буде так прийматися в Україні. Утім, залишається питання, що буде з недоброякісним товаром? Як тепер боротимуться із продукцією, яка, наприклад, може загрожувати життю покупця? Действительно, в Китаї можно сейчас открыть какой-то склад и там производить автомобиль. И этот автомобиль действительно может быть небезопасным для населения. Теперь система изменяется, знову-таки, за европейским манером и переходит на систему рынкового нагляду. Коли... Це система щось схоже на таємничого покупця. Коли інспектор не буде, умовно кажучи, сидіти і перевіряти якусь конкретну продукцію, а буде ходити по магазинах, ринках, у нього буде певний бюджет, з якого він буде купляти взірці продукції і після цього перевіряти. І далі, вже якщо щось з ним не так, у нього будуть повноваження не тільки, наприклад, накладати штраф на виробника, але й відкликати цілі партії продукції. Одна із причин, чому в Україні складно вести бізнес, це те, що будь-яке підприємство, ну, скажем, как автосалон за моей спиной, может быть в считанные часы закрыто проверяющими. Конечно, после проверки выяснится, что никаких проблем не было и будут принесены извинения, но никто за это не понесет никакой ответственности, а предприятие понесет убытки. Поэтому еще одно решение, которое предлагает Минэкономики, это вести ответственность проверяющих за незаконные проверки бизнеса, в том числе и материальную. На даний момент ми підготували законопроект, який говорить про, і вже направили в Раду, який говорить про більш чіткі критерії перевірки, як вони здійснюються, відповідальність інспекторів, тобто посадової особи, яка робить перевірку, вона вже повинна мати відповідальність, і вона буде мати відповідальність, вона не така велика, вона від 50 до 150 мінімальних неоподаткованих мінімів, але все рівно це є стимул для інспектора, тому що він буде нести персональну відповідальність в тому випадку, якщо він, наприклад, там, не знаю, закриє хімічний завод, так, умовно кажучи, або там зупинить продаж імпортних автомобілів. І це буде необґрунтовано, тоді він, як посадова особа, буде нести відповідальність, в тому числі і грошима. Таким образом, теперь свободы для предпринимателей и для производителей будет намного больше. А чиновники наконец-то начнут нести ответственность за свои действия, в том числе перед бизнесом. Другой вопрос, не найдут ли проверяющие уже в этих новых правилах очередные зацепки, которые позволят им продолжить делать свое грязное дело, то есть собирать взятки и поборы с бизнеса. В идеале было бы обновить не только правила, но и кадровый состав всех украинских чиновников. Потому что ведь всем известно, старых пони невозможно научить новым трюкам. Наприкінці серпня Кабмін досяг довгоочікуваної домовленості з іноземними утримувачами українського державного боргу. Основним елементом угоди стала так звана «стрижка» – домовленість щодо зменшення основної суми заборгованості. Зійшлися на 20% від номіналу, що означає зменшення для України боргу на 3 мільярди 600 мільйонів доларів США. Виплати решту суми, 15,5 мільярдів, відбуватимуться 9 рівними частинами у період від 2019 до 2027 року. Технічно реструктуровані цінні папери обміняють на 9 нових серій єврооблігацій, виплати по яких не можуть настати раніше, ніж закінчиться програма фінансування МВФ, а це 2015-2018 роки. Тобто Мінфін відстрочив необхідність погасити заборгованість перед інвесторами на 4 роки. Довгожданна реструктуризація у нас пройшла. І давайте ми зараз для самого початку скажемо, собственно говоря, це був успіх чи все-таки неудача українського правительства? По моему мнению, это был такой вынужденный компромисс. В реальности Украина имела три возможных сценария развития. Первый сценарий – это постараться договориться со своими
кредиторами или инвесторами в ценные бумаги. Второй вариант – не договориться с ними и ввести просто мораторий на выплату наших внешних долгов именно по коммерческой части, который был размещен в европейских бондах. И третий вариант – просто войти в стадию неконтролируемого дефолта. Из всех этих трех вариантов то, чего удалось достигнуть, это наилучший вариант. Это компромисс, и мы не можем говорить ни о победе, ни о поражении, хотя бы потому, что победа и поражение невозможно. Это сделка, которую достигли обе стороны, удовлетворив свои какие-то желания. В чем же дело? Мы не можем радоваться, если бы вдруг была победа над кредиторами, потому что пройдет год-два, мы вернемся на рынок. Те же люди, с которыми мы сидели за столом переговоров в данный момент, будут снова покупать наши облигации. Ключевое, что было достигнуто Украиной, потому что да, мы можем варьировать процентной ставкой, либо списанием, это все уже финансовая математика. Ключевое, мы на 4 года избавились от проблемы погашения и по-хорошему погашения государственного долга. Но мы не совсем избавились от проблем, да? Нам необходимо, например, выплачивать проценты. Ну, было бы нерационально и как-то очень наивно предполагать, что нас бы избавили от выплаты процентов. Вот эти 4 года... Но этот срок достаточен для того, чтобы дать экономике передышку, перезапустить ее и выйти на какой-то более-менее курс стабильного развития? Эти 4 года должны дать возможность заработать уже экономическим реформам и дать возможность восстановить экономический рост. На этом и основываются все вот эти расчеты касательно переноса долговой нагрузки. Нет какой-то глобальной проблемы в уровне государственного долга Украины. На самом деле есть проблема в ликвидности. Мы просто сейчас не можем выйти на рынок и взять новые деньги для того, чтобы компенсировать старые долги. 4 года – это срок, который должен позволить нам избавиться, скинуть вот этот вот эффект кризиса и рынком принять нас обратно. На самом деле уже в конце 2016-2017 года, если не будет эскалации существенной в войне и Украина будет делать хоть что-то, то мы уже сможем возвращаться на рынок. А вот такая определенная вещь, как российский кредит, то, что мы должны выплатить, как я понимаю, в декабре этого года. Насколько это сложно для нас? Мы теперь, простите, даже не должны выплатить. Мы не имеем права выплатить российский кредит в декабре этого года. Поскольку российские бонды, как и все евробонды, были включены в один пул. И в рамках договоренности с кредитором в новом проспекте эмиссии будет написано, что мы не можем дать другим кредиторам условия лучше, чем получили те, кто уже обменял эти бонды. Но ведь Россия не участвовала же в этих переговорах. А почему? Это не важно. Тут вопрос состоит для Украины. Мы хотим пускать Россию в пул, который подлежит реструктуризации, или мы сами не хотим это сделать. Если мы их пускаем в этот пул реструктуризированных кредитов, мы должны быть готовы к тому, что наша зависимость от России продолжает оставаться на длительный период времени. Чому уряд постійно закручує гайки і як з цим боротися, міркує письменник Густав Водічка. Как только кто-то хочет прийти к власти, он обязательно обещает, что люди, у вас налички будет больше, а налогов будет меньше. Но как только он приходит к власти, все наоборот. Налички еще меньше, а налогов еще больше. Закручивают гайки. Вчера вот сидел какой-то революционер где-то на заводе и крутил там гайку. И вдруг опять уже сидит в новом месте у власти и снова продолжает крутить гайку. Мы спрашиваем себя, как долго нам будут закручивать гайки? История ничего нового не придумала. Против гайки работает только шуруп. Берется шуруп, вот такой длинный. И с помощью простой отвертки завинчивается черепную коробку представителя правящего класса до тех пор, пока не достигнет коры головного мозга, ну, в котором рождаются идеи завинченных гаек. Против гайки работает только шуруп. Ну, не придумала ничего другого история. Или мы им завинчиваем шурупы, или они завинчивают нам гайки. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Інформаційний партнер показу «Нове время страны. Время свободных людей».